Доброго ранку, Львове! У більшості мешканців міста початок дня асоціюється не з кавою, а з довгою дорогою на роботу. По-перше, на кожну маршрутку не сядеш. Я от живу під мостом на Козельниках, то я мушу сідати на одну маршрутку, доїжджати сюди, а звідси сідати на кінцеві, щоб доїхати далі. Водії маршруток нарікають на затори, вибиваються з графіку. Потім упродовж дня доводиться надолужувати втрачений на тягучки час. Ну, хвилин 10, 15, деколи 20. На вулиці Пасічній о пів на 9 ранку також не розженешся. До центру автівки та автобуси ледь рухаються. Студенти на зупинці чекають трамвай. Вважають його найбільш швидким транспортом. Ну, хвилин 30, але ми довго пішки йдемо з гуртожитки. Ми не сідаємо там на зупинку. Маршруткою довше, мені здається. А чому? Більше машини заграждають дорогу просто. Просто час пік зранку і завжди так. Втім, корки для трамваїв – корки. Внизу на перехресті Личаківської та Винниченка час витрачають і автомобілі, і електротранспорт. За правилами ЧБ з машини намагаються вирватися із заторів. Водії нарікають, у ранкових корках проводять по півгодини. Зранку Чорновола, проспект Свободи, не знаю, сюди в центр по Крушельницької. Напевно, зараз у перехресті Личаківська-Франка саме проблематично, бо я там їжджу. А от велосипедисти та скутеристи, хоч і скаржаться на водіїв автомобілів, можуть їм лише поспівчувати. Круто! Просто отримуєш великий кайф. Всі стоять, ти їдеш. Затори нас не дуже стосується, по бордюрах об'їжджають. В усьому винні ремонти та відсутність паркінгів, впевнені автолюбителі. А затори настільки набридли, що самі готові пересісти на скутер або маршрутку. У мене робота така просто, що я мушу їздити машиною, а якщо по своїх потребах, краще мотоциклом. В принципі, ну, мабуть, краще буде пересісти на общественний транспорт. Тим більше, ну, допустимо, мені на джипі тяжеловато їздити. Загалом, на відміну від двох попередніх днів, до вечора середи водії пристосувались до міських реалій. Заторів навіть в час пік відчутно поменшало. Однак, за прогнозами автолюбителів, непроїзні корки повернуться наприкінці робочого тижня. Вікторія Васкевич, Роман Маленький, Олексій Шалковий. Головні новини Львова.